Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні разом з кандидатом наук, доцентом Мостовяк Світланою Миколаївною ми покажемо вам найпоширеніші хвороби плодово-ягідних та горіхових насаджень Черкаської області. Світлана Миколаївна, що ми сьогодні побачимо? Ми з вами пройдемо по маршруту, яким зазвичай ми збираємо гербарій фітопатології. Це зразки рослин, які уражені хворобами. Ми з вами стоїмо біля такої рослини, яка дуже часто використовується в ландшафтному дизайні, всі знають її переваги. Але в даному випадку нас вона цікавить як проміжний живитель такого збудника хвороби, як іржа яблуні і іржа груші. Ці розвиваються дві із п'яти стадій базидіального гриба, який викликає іржу яблуні і груші, і іржу ялівця. Він розвивається тут у вигляді пухирів, які продукують спори, що заражають потім грушу. Побачити ознаки ураження на ялівці, стадії, які розвиваються на цій рослині, ми можемо в травні. Чим характерно для ялівцю, що вище цієї місця ураження гілки засихають. Якщо ви хочете мати ялівець і грушу, треба вибрати щось одне. Бо поряд мінімальна просторова ізоляція для безпеки не менше 1,5 кілометра між цими рослинами має бути. Груша. В даному випадку ми добре з вами бачимо прояв іржі, яблуні і груші на листках цієї культури. Дуже багато виникає питань з приводу оцих оранжевих плям, які формує розвиток іржі, ялівцю, яблуні і груші, в даному конкретному випадку на груші. Ця хвороба уражує на груші тільки листки. При відсутності ялівцю як джерела інфекції ця проблема автоматично просто зникає. Від груші до груші через сезон спокою, зимівлі, спори не передаються і інфекція не передається. Кокомікоз кісточкових, який є одним із комплексу плямистостей листків, уражує всі кісточкові культури. І сливу, і вишню, черешню, абрикос, і інші культури цього кісточкового напрямку. Може викликати дуже сильне передчасне опадання листків. Ви можете бачити ось оголені плагоні. Це вже наслідок розвитку. Зараз у нас початок серпня місяця, і ми з вами бачимо таке явище, тобто якраз час, коли закладаються плодові бруньки на наступний рік, наявність гриба провокує зменшення їх, бо рослина виснажується. Перед нами рослина, яку дуже багато людей люблять, висаджують у себе на квітниках, ірис, або ще їх називають пільники. Вони, по-перше, дуже гарні і цвітуть одні з самих ранніх, але проблемами дуже часто є плямистості листків, зокрема, тут добре видно, це септоріоз листків. Якщо в такому стані, як тут, в даному випадку, зарослі то якоюсь будрою, чи що там ще може бути з бур'янів, то проблемою стає розвиток бактеріальної гнилі кореневища. Культура, яка в Україні перспективна і зараз бурхливо розвивається її вирощування, це волоський горіх. Ми з вами можемо побачити тут проблему плямистості листків, причому різної природи. В основному це чорна плямистість або марсоніоз, чорні крапки, але є оці великі плями, це погода їм ще дуже сприяє, це бактеріоз. Навколоплідник горіха уражений з ознаками бактеріозу, але в даному випадку він інтенсивність ураження невелика. Саме гірше те, що він може бути навіть загнивати при підвищенні вологості, і замість ядра формується така неприємна з неприємним запахом слизька субстанція. Чорна плямистість листків горіха волоського або марсоніоз.
він дуже шкідливий в плані зменшення фотосинтетичної поверхні, уражує не тільки листкову пластинку, а уражує дуже часто і черешок листка, проявляється такими темними плямами, може формувати дрібну плямистість, подібну до цієї, на навколопліднику, і при сильному ураженні плоди стають однобокі. І навіть в місці, тут, де вільне від ураження, ядро формується, а в ураженій частині може бути без формування ядра. Борошниста роса яблуні, сумчастий гриб, який зберігається у підлусочками і в особливо у генеративних бруньках. Його особливість така неприємна для тих, хто вирощує яблуню. Це те, що він починає продукувати конідії до того, як розкривається квітка. Тобто одночасно із зацвітанням починає відбуватися поширення гриба і розвиток, масове ураження хворобою. Чи в чому тут проблема? Вкоротчені міжвузля, зменшується фотосинтетична поверхня, тобто поверхня листків. Це один із грибів, який розвивається в спеку і при інтенсивному сонячному освітленні. І він має здатність уражувати не тільки там листки як вегетативну частину, генеративну частину, може розвиватися і викликати осипання зав'язів і неприємне таке явище, як сітка на плодах яблук. Крім того, при сильному ураженні дуже часто таке явище відбувається, як не переживає плодові бруньки, не переживають зиму. Вони вимерзають. Тоді є один момент, що позитивний. Просто масовість розвитку хвороби трошки пригнічується. На листках видно типовий прояв перші із формуванням конідіального спороношення зелено-оливкового забарвлення. Це джерело вторинної інфекції. Дуже часто парша в теперішніх умовах проявляється нетипово. Тобто гине від розвитку гриба паренхіма листка, він стає відмерлим, частини жовтими, але спороношення не розвивається. Це залежить від різкого настання високих літніх температур і різких перепадів. Ми з вами бачимо типовий прояв перші на плодах яблуні. Наявність однієї-двох плям на яблуку, навіть іноді кажуть, що це добре, що на неї мало попало хімічних засобів захисту. Але парша чим небезпечна, що під плямою найчастіше утворюється пробкова тканина і вона розтріскується. А це як ворота на збудників інших хвороб, зокрема гнилових. Особливо небезпечно при зберіганні. Світлана Миколаївна, дуже часто люди присилають такі фотографії і питають, це бактеріоз? Їх можна зрозуміти, бо те, що ми не знаємо, нас завжди дуже лякає. В даному випадку це типовий прояв такої неінфекційної хвороби, як сонячний опік. У нас дуже часто відбуваються такі невеликі, які називаються курячий дощ, і крапля води спрацьовує на сонці як лінза, викликаючи таке явище. Може бути інший момент. Якщо поливати в спеку, є такі люди, які практикують такий неправильний спосіб поливу, і потім дуже дивуються, що в них на листках яблуні там чи іншої культури проявляється таке явище. Правда, вже ягід не видно. Шовковиця. На ній найчастіше ми зустрічаємо таке явище, як септоріоз або біла плямистість листків. В принципі, для
самої шовковиці як плодової культури, це явище не наскільки критичне і шкідливе. Але тут, в даному випадку, ми маємо шовковицю як прикрасу ландшафту. І уражені септоріозом листки не сприяють її естетичному вигляду. Проблема сучасних інтенсивних садів, ви бачите, це лишайники. Я думаю, що ви знаєте, біологічно це симбіоз грибів і водоростей. Сам лишайник для дерева не є шкідливим, він не є паразитом. Наявність на стовбурі лишайників свідчить про пригнічення ростових процесів. Вони не були такими проблематичними, коли вирощувалися високорослі сортопіщерні комбінації в садівництві. Тепер зацікавлені ми в тому, щоб вирощувати не дрова, а плоди. Таким чином ми пригнічуємо ріст, і поява лишайників на корі дерев, вона може призводити, по-перше, що псує естетичний вигляд, по-друге, може бути місцем резервації спор з будників хвороб і місцем зимівлі шкідників. Щодо захисту, то лишайник, так як і більшість простих рослинних організмів, він має здатність гинути у лужному середовищі. Такі моменти, як використання, наприклад, побілки там, чи інших якихось прийомів, які мають засоби захисту лужне середовище, найчастіше сприяє його зникненню із місця розташування. Дірчаста плямистість або клястеросперіоз. Спочатку тканина відмирає, а потім випадає, і листки ось такі можуть бути обтріпані. Ну, в даному випадку тут це пошкодження, це не, а ось тут це вже типовий прояв, частково повипадала тканина. Для більшості кісточкових, сливи, вишні, черешні, ця проблема менш така актуальна, все залежить від стійкості сорту. Але для персика в нашій зоні, так само, як і в інших зонах вирощування, особливо при ураженні пагонів нездерев'янілих, клястеросперіоз викликає виразки, утворення виразок, виділення камеді і, як результат, зниження зимостійкості і підмерзання, досить таке значне підмерзання пагонів в зимовий період. Ми бачимо з вами листок суниці із типовим ураженням рамуляріозом або білою плямистістю. Дуже часто таким плямистостям, як рамуляріоз на суниці, не придають значення, тому що в кінці сезону суницю скошують і відповідно видаляють джерело інфекції. Але 100% видалити ще нікому не вдалося, і шкідливість цієї хвороби не тільки в зменшенні фотосинтетичної поверхні листка, а й в тому, що вона може уражувати квітконоси, і вони при розвитку інтенсивному хвороби, вони просто надламуються під вагою ягід, відповідно ягоди не формуються такі, як повинні бути, бо їм не вистачає джерела живлення. Ще один із комплексу збудників хвороб плямистостей листків суниці – це бура або фіолетова плямистість листків. Її інтенсивність розвитку, особливо при рясних росах і при перепадах температур, які ми спостерігаємо впродовж доби у літній час, дуже сприятливо діють на розвиток цього патогена. Зменшення листкової поверхні, передчасне відмирання листків суниці до того, як сформується урожай, і відповідно відсутність накопичення тих поживних елементів, які повинні бути у ягодах, які ми з вами всі цінуємо. На листках ведмежого горіха таке явище, яке на перший погляд виглядає як мозаїка. Але коли придивитися добре, то видно місця уколів сисними шкідниками. Це може бути попелиця, це може бути клоп. Ну, судячи по розміру укола, швидше всього, що це попелиці.
І оці місця уколів, там немає клітинного соку у місці проколу, він висмоктаний. А виглядає неозброєним оком так, як мозаїчність. На кінчиках пагонів ми бачимо покручені листочки. Найчастіше це ознака діяльності сисних шкідників, зокрема попелиць. Я не можу зараз сказати якої, бо тут її вже не спостерігається. Но це явище так проявляється. Деформація пошкоджених тканин, розростання одних частин і пригнічення росту інших, і в результаті така кучерявість. Мілдю винограду або несправжня борошниста роса. Ось дуже такий типовий прояв. Найчастіше зверху масляниста така некротизована пляма, а з нижнього боку тут дуже добре видно такий бежевого забарвлення налітку, ідеального спороношення. На жаль, це хвороба, яка має епіфітотійний або масовий характер ураження. І практично на всіх виноградниках можна зустріти різному, скажімо так, різному ступені розвитку, але вона присутня. На абрикосі тут можна спостерігати типовий прояв моніліозу. На кісточкових культурах, зокрема на абрикосі, дуже часто моніліоз проявляється двома типами. Це весняний і літній. Весняний – це моніліальний опік, коли зразу після цвітіння різко засихає пагінь і квітки, і листки на ньому. І оце моніліальна гниль. В даному випадку гниль плодів уже в літній період. Що ми бачимо з вами? Муміфікація, тобто заміна тканин абрикоса на міцелій гриба і частково гнилі тканини. Оце мумія. В ньому зберігаються міцелій, і вони є джерелом інфекції на наступні періоди. При підвищенні вологості формується конідіальне спороношення, яке є джерелом інфекції для інших плодів. І ще один момент. Дуже часто на абрикосах і черешнях в нашій зоні можна спостерігати таке явище, як апоплексія. Це комплексне ураження і моніліозом, і трутовиком. Різке засихання, наприклад, після цвітіння, після формування плодів, абрикоса або черешня просто різко засихає без ніяких видимих ознак якихось патологічних проявів. Але якщо проаналізувати зрізи деревини, проаналізувати її стан після перезимівлі, то видно і місця з зараження, і видно навіть міцелій, який розвивається у вигляді опіку на молодих пагонах, поширюючись через приймочку квітки. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.